Мої вітання глядачам 9 каналу. В ефірі новини, в студії Олена Кальянова. Сьогодні будемо говорити про події 26 січня, але здебільшого мова йтиме про події дворічної давнини. 26 січня 2014 року увійшло в історію Дніпропетровська як кривава неділя. Ми запросили гостей у студію, будемо мати скайп-зв'язок і запрошуємо вас до розмови також. Як завжди, протягом ефіру у нас працюватиме прямий телефон, свою думку ви можете висловити в голос. Номер студії 370-31-01. І сьогодні наші гості – юрист, адвокат Віталій Погосян, громадський активіст, учасник АТО і свідок подій 26 січня Олег Чистопольцев, а також голова правління Фонду оборони країни Павло Хазан. Він зараз проходить лікування в Ізраїлі. Тож спілкуватися будемо за допомогою скайп-зв'язку. І перше запитання до гостей коротке. За 2 роки, що вже пройшли, чи задоволені результатами розслідування справи? Добрий вечір нашим гостям. І так, вопрос, удовлетворені ли ви, в частності, ви оба, результатами розслідування цього діла? Ну, давайте начну я. Я удовлетворен частично. Частично почему? Потому что в свое время после этих событий было подано заявление о преступлении в отношении судей, прокуроров и следователей, которые были причастны к незаконному аресту и содержанию под стражей в дальнейшем людей, которые были задержаны. А также было подано отдельное заявление в отношении причинения им телесных повреждений. Я имею в виду только тех людей, которые были задержаны. На сегодняшний день проведено расследование. 2 судей привлекли к уголовной ответственности. 1 судья решетник. Дело находится сейчас в Запорожском суде, в Запорожье, в Жовтневом суде города Запорожья. Однако что-то оно такое вялотекущее. То есть в августе еще дело зашло в суд, потом судья почему-то очень долго болела, и завтра будет очередное заседание по этому делу. То есть он привлекается к уголовной ответственности, ему инкриминируются именно статьи за незаконное привлечение к уголовной ответственности и за содержание, за то, что люди содержались под стражей. Второй одиозный судья Бибик, все вы знаете, он, узнав о том, что в отношении его открыто уголовное производство, он покинул пределы Украины и сейчас находится в розыске. В отношении следователей и прокурора никаких дел на сегодняшний день не открыто. Производство не открыто. Вот сегодня как раз я задал вопрос заместителю прокурора Днепропетровской области, на что он ответил, что производство есть, по нем ведется расследование. На какой стадии эти расследования, это я узнаю в пятницу, мы с ним договорились насчет встречи, и тогда я смогу рассказать, как проводится это расследование. И по факту избиения тех людей, которые были задержаны, тоже производство, он сказал, что в пятницу он мне ответит на все мои вопросы. Поэтому по тем лицам, которые были задержаны, на сегодняшний день хоть какое-то расследование проводилось. По факту избиения журналистов, по факту причинения телесных повреждений, то, что у нас есть и люди, пострадавшие от травматического оружия, есть журналисты, у которых там были повреждены планшеты, мобильные телефоны, насчет этого какой-то вакуум. То есть я не знаю тех людей, которые на сегодня привлечены к уголовной ответственности. Те дела, которые рассматривают сейчас в Кировском суде, ну, я думаю, что они тоже как бы половинчатые. На мой взгляд, есть факты, и фактов очень много. Есть видеоматериалы, есть фотографии о том, что тетушки находились в облдержадминистрации. Все это видели. Каким образом они могли прийти на режимный объект, незамеченные, кто их вооружил, почему у них были черенки от лопат, почему облдержадминистрации был завезен снег, там же были баррикады созданы, почему там стояли работники милиции. То есть должностные лица, которые отвечают за облдержадминистрацию, за порядок и за это, есть, которые отвечают за общественный порядок, то есть имеется в виду милиция. Также, если вы помните, было очень такое знаковое событие, буквально после 26 января у нас резко организовалась народная дружина. Иван Иванович Куличенко. Она также пропала. Да, она резко появилась, но потом резко пропала. Но тем не менее, эти документы были подписаны, для чего-то это делалось. И все эти чиновники, они все находятся на своих местах. Как бы никто из них не привлечен к ответственности.
Искать крайних где-то по среднему звену – это не решение проблемы и не решение вопроса. Я считаю, что необходимо именно привлекать тех лиц, которые давали непосредственно команды, которые направляли тетушек, которые дали добро на то, чтобы тетушки находились в Волгодержадминистрации. Не было бы тетушек, вот этой всей кровавой бойни там и не было бы. Не стояли бы между тетушками и митингующими работники милиции, тем более за спинами у них были тетушки, а здесь были митингующие. Тоже не было бы этих событий. Поэтому отвечают те должностные лица, именно городские власти, которые отвечали за порядок в городе и за помещения, в которых находились так называемые тетушки. А почему не происходит вот то количество, во всяком случае, видеодоказательств, которые просили работники правоохранительных органов у журналистов, а там практически были все телевизионные каналы и другие люди вели съемку, очень много видеодоказательств, видеоматериала. Этого недостаточно, это не есть доказательством, это не есть, там не видны люди, которые давали приказы, которые руководили, которые там, не знаю, вели в бой, в конце концов. А давайте вспомним, что говорила областная прокуратура год назад и что она говорит сейчас. Год назад они вообще не говорили о том, что потерпевшие ведут себя неактивно, не предоставляют данные. Все материалы были что год назад, что два года. Я эти видеоматериалы видел буквально через несколько дней после случившегося. Мне журналисты приносили, те активисты, которые были там, все материалы были у меня. Я видел все эти материалы, я непосредственно видел. И все эти материалы были переданы надлежащим образом в органы, в правоохранительные органы. Почему они не проводили, почему они не делали? Ну, я на этот вопрос ответить не могу. Потому что у нас даже наши действия, когда мы подавали заявление о преступлении, мы подали заявление о преступлении раз, тишина, подали еще раз, тишина. Я разговаривал с бывшим прокурором области Федыком, который обещал, что все будет нормально. Но вот самое интересное, когда я ему задал вопрос, а что насчет работников прокуратуры и следователей? Он говорит, мы им объявили выговор. Я говорю, как это? Выговор за противозаконные действия, в которых есть состав преступления, вы просто объявили выговор? Ну, так же не делается. И только со сменой руководства прокуратуры это дело продолжило двигаться. Ну, неужели мы будем ждать того, что у нас сменится очередной руководитель прокуратуры для того, чтобы это дело начало двигаться дальше? Олег, вы как считаете, ну, два года, время идет, конечно, очень быстро, но его очень много прошло. Я согласен, мне остается сейчас добавить к словам Виталия. Я абсолютно не удовлетворен результатами двухгодичной работы прокуратуры, так как зачастую в нашей стране в таких вот резонансных делах, да, ищут исполнителей крайними, хотят оставить исполнителей низшего, ну или может быть максимум среднего звена. То есть не называется самое главное организатора этого всего. Я был там, и я полностью согласен с Виталием, что если бы там не было так называемых тетушек, то ничего бы там не было. Там не было настроения у людей штурмовать, вот как там в других областях, да, происходили подобные штурмы. Это, если мы вспомним, то 22 января на Майдане появились первые жертвы. Это наш земляк Сергей Негоян, да, и другие. И люди после на митинге, помянув Сергея, пришли задать вопросы. Было настроение. Там было очень много девушек, женщин, детей в том числе. Это был мирный митинг. Шли к ОДА. Что мы там увидели, когда мы пришли туда? Мы не увидели непонятных тетушек, да? Людей, как называют, спортивной внешности. Хотя на самом деле их со спортсменами, с настоящими отождествлять нельзя, потому что спортсмены — это люди чести. А там люди, ну, скажем так, находились, мы все прекрасно знаем, за деньги, им платились деньги. Там называются суммы порядка там, $100 вот, в день им платились. И 26 число — это день, когда они были уже не первый день в ОДА.
А да, на самом деле руководство, я так понимаю, они готовились задолго к штурму, и этому свидетельство вот эти и снежные навалы, и каток, который они залили и во дворе ОДА, и за ОДА. И в разбой стоял. В разбой, который также поливал в, ну, в минусовую погоду. Температуру поливал протестующих, те, которые, людей, которые были возмущены наличием каких-то непонятных людей. Милиция, они стояли действительно за спинами милиции, провоцировали зачастую. И... Провоцировали словесно, да? Словесно они кидали, да, они там били по забору. То есть они сделали все для того, чтобы вот произошло то, что произошло. И мы вот, если мы вспомним то время, на самом деле эта власть, этот режим Януковича, там же, кстати, есть на видео, когда один из представителей в маске, он в дубленке, видно, один из организаторов этих тетушек, он назвал их Народной гвардией Януковича. Когда журналисты спросили, да, там, с ICTV, и на Лысяк, да, и что, они сказали, что это Народная гвардия Януковича. То есть они в то время очень нагло себя вели, они наверняка до конца не могли поверить, что вот такую глыбу, как Янукович, такой режим, да, его сместят, скажем так, люди, простые люди. На Майдане и в областях, и по всей Украине. Поэтому они так нагло себя вели. Мы помним фотографии из самого здания, там присутствовала и колючая проволока, то есть вот они прям готовились, думали, что будет вот такой вот прям штурм. Есть у нас на связи сейчас уже Павел Хазан. Я пропоную подивитися, по-перше, наш відеоматеріал, потім перейдемо до спілкування далі. Якраз результати намагалися оприлюднити в прокуратурі, про це нагадаємо далі. Народне віче, як планувалося, як мирна акція протесту переросла у 6-годинний штурм будівлі облдержадміністрації, спровокували мітингарів на такі дії близько 200 тітушок, спортивно підготовлених молодих людей, як ми вже зазначили. Їхні дії, і це бачили всі присутні там журналісти, координували правоохоронці. Після 2 років розслідувань прокуратура Дніпропетровської області таки наважилася оприлюднити результати своєї роботи. За словами заступника прокурора Олега Халіна, дворічне розслідування було складним через такі об'єктивні, на його думку, дві причини – час, який сплинув, і велика кількість людей. А ще, каже, мешканці області та засоби масової інформації не посприяли в пошуку доказів. Побитих були десятки, а за фактом перешкоджання мирному протесту громадян відкрили тільки 16 кримінальних проваджень. Органи прокуратури Дніпропетровської області неодноразово звертались до вас, до представників засобів масової інформації, до громадськості, з проханням надати у вас наявну інформацію по відомим обставинам злочинів. На жаль, хочу відзначити, що мешканці Дніпропетровщини виявились не ініціативними в цьому питанні. Близько півгодини журналістам розповідали про роботу з невисокими чинами. Так, один суддя Бабушкінського району, який незаконно тримав під вартою 10 учасників мітингу, звільнений, інший – у розшуку. Також розшукують 3 керівників одного з клубів єдиноборств, які нібито і організували тітушок. Згадали і автомайдан. На лаві підсудних опинився начальник відділу адміністративного управління ДАІ через службові фальсифікації. Наостанок похвалилися звільненнями у своїй сфері. Хочу відзначити, що не залишилось поза увагою керівництво прокуратури області і дії службових осіб самої прокуратури. 10 працівників звільнення з органів прокуратури. Однак усі досягнення торішньої давнини. 14 січня 2015 року суд почав розглядати справу проти колишніх заступника начальника ГУМВС України в Дніпропетровській області Сергія Третьякова та заступника начальника Дніпропетровського міського управління міліції Сергія Хуторного. Проти вироку немає, адже слухання досі триває. Вказані службові особи обидва звільнені з займаних посад. На даний час справа розглядається Кіровським районним судом міста Дніпропетровська. Слухання справи триває, залишилось допитати 12 осіб. Доказів щодо причетності до справи 26 січня колишнього голови Дніпропетровської обласної ради Євгена Удода та голови адміністрації Дмитра Колєснікова у прокуратурі недостатньо. Через клопотання 8 народних депутатів суд відпустив їх на поруки. Наразі у судовому засіданні допитуються потерпілі і свідки, а також досліджуються письмові докази. У справі усього 14 потерпілих та 63 свідки, цим і обумовлений тривалий час її розгляду. Заступник прокурора передбачив наступне запитання журналістів і підготував відповідь заздалегідь. Передбачаючи наперед можливе запитання щодо причетності до скоєння даних злочинів інших колишніх керівників державних установ, хочу зазначити,
що ці питання неодноразово слідчими перевірялись під час досудового розслідування усіх зазначених кримінальних проваджень. Проте, на жаль, достатніх доказів для оголошення їм підозри здобуто не було. Ця відповідь також нікого не задовольнила, і пан Халін почав нервувати. Ну, ви так ставите питання, що ми когось покриваємо. Будь ласка, в письмовій формі звертайтесь, за вашою заявою вносимо до реєстру розслідування. Скільки суддів, працівників ДАІ, працівників міліції, організаторів, скільки притягнуто. Ну, порівняйте це з іншими областями, і ви трохи дасте порівняння, і саме визначите, що деяк, я не кажу, що все, але деяку роботу проведено. Слід відзначити, наприклад, що винному в розгоні Євромайдану Запоріжжя голові облради Віктору Межийку все ж дали 5 років умовно. Анастасія Фесюра, Максим Бодриченко, новини 9 каналу. Далі будемо спілкуватися ще з одним гостем нашої сьогоднішньої студії, точніше не студії, це скайп-зв'язок. Павло Хазан, голова правління Фонду оборони країни, він зараз в Ізраїлі, а він також учасник подій 26 січня 2014 року. Тож, доброго вечора, Павло, чуєте нас, бачите нас? Доброго вечора, чую вас, так. Добро. Достатніх доказів не здобуто у процесі слідства, ми щойно почули такі вислови із прокуратури. Як ви вважаєте, чи достатньо доказів і чи задоволені ви результатами слідства, розслідування справи цієї? Звичайно, я не задоволений. Я відразу відреагував на Фейсбуці, як тільки я почув цю прес-конференцію, я її дивився. І я думаю, що і ви бачили те, що я написав. Звичайно, що я дуже обурений. Я був серед учасників і навіть організаторів, я був в переговорній групі разом з Андрієм Денисенком і Вадимом Шабановим. Більше того, я отримав сльозогінним газом в очі, і, власне, тому я зараз знаходжусь в Ізраїлі, і мені зараз протезують очі для того, щоб я міг бачити. Тобто, звичайно, ми дуже серйозно обурені тим, що слідство абсолютно формально і фактично нам нічого не сказали. Те, що це якась така статистика і бюрократія, коли нам кажуть, ну давайте ви звертаєтесь, а ми будемо на ваше звернення робити ще якісь папірці, а зрештою винних не буде знайдено. Ми, крім того, що неодноразово звертались і мої друзі, колеги, які зараз знаходяться в студії у вас, і багато ще інших людей, які брали участь в цій демонстрації, крім того, через кілька днів після 26 січня я був в Брюсселі і спілкувався з представниками Європарламенту, з керівником фракції «Зелених» в Європарламенті Ребекою Гармс і надав їй ці всі матеріали, і відео, і фото, і документи. Ми влаштували дуже серйозну акцію разом із Friends of the Earth International. Ми влаштували дуже серйозну акцію на підтримку тих друзів, які були заарештовані і знаходилися у в'язниці незаконно. Ми зібрали протягом там 2-3 днів, ми зібрали десятки тисяч підписів на їх підтримку. Ми зверталися з Брюсселю, були звернення безпосередньо до Міністерства закордонних справ, до уряду України. І такі звернення були з різних організацій із урядів різних країн. Тобто ми нашу міжнародну спільноту дійсно настільки серйозно підняли, і вона настільки нас серйозно підтримала. Отже, це обурення не тільки наше, як учасників цих подій, це і серйозне обурення тих людей з інших країн, які нас суттєво підтримували тоді під час цієї революції. А скажіть, будь ласка, ну таке питання, чи вірите ви в те, що результат дійсно буде, що справу розслідують і назвуть виконувачів, замовників? Я не знаю, можливо, це мій песимізм. Я не вірю в те, що це буде. Ви знаєте, я оптиміст, я завжди вірю в те, що в Україні буде демократія, верховенство права, соціальна справедливість, і що Конституція України і закони України – це будуть не просто красиві книжки, які вивчаються в вищих учбових закладах, а це будуть дійсно ті закони, які виконуються і завдяки яким країна взагалі існує. Тому що іного шляху у нас немає. Якщо ми
брали участь в цій революції, ми брали участь в минулій революції, ми брали участь в бойових діях саме для того, щоб Україна була нормальною, квітучою, європейською, цивілізованою державою. І я впевнений, що ми зможемо це вибороти. Звичайно, що на це треба потрібний час. Не можна це зробити за один рік. І ми бачимо, що в тих же стінах прокуратури і міліції, нинішньої поліції знаходяться ж багато тих же самих людей, які були по той бік барикад під час революції. І навіть в новій поліції знаходиться, здається, що керівник Мурнічно-Дніпровського району, один із учасників розгону демонстрантів 26 січня, якщо я не помиляюсь. І це не поодинокі випадки. І якщо ви просто подивитесь на тих людей, які вийшли сьогодні, я дивився на фотографії і на відео сьогоднішньої акції, яка була біля стін прокуратури, ми просто, ну, подивіться на тих людей, які вийшли з прокуратури. Чи вони дуже відрізняються як від тих людей, які були два роки тому? Я думаю, що не дуже відрізняються. Тобто нам дуже потрібна люстрація. І ця люстрація, вона має бути не просто на папері. Це потрібні не просто якісь слова, а потрібні дії. Якщо не буде люстрації, якщо не будуть дійсно очищення влади від тих людей, які хотіли побудувати диктаторський режим, від тих людей, які фактично катували демонстрантів в СІЗО і в районних відділках міліції 26 січня і після 26 січня, якщо ми не очистимось від цих людей, нам неможливо буде побудувати демократію і нову нормальну, адекватну систему в нашій країні. Дякую. Ну, чесно кажучи, я захоплююся вашим оптимізмом. Дякую вам за участь. Ну, таке ж питання поставлю до наших гостей. Ви вірите в те, що буде результат? Ну, не знаю, ну, два года. Ну, я понимаю, конечно, я сужу как обыватель, да, я не внутри следствия. Я, естественно, не могу судить о всех сложностях. Ну, мне кажется, что столько доказательств этому есть уже. Я хочу прокомментировать слова прокурора. Вот сегодня я был на этом митинге возле, с Виталием возле облпрокуратуры. Да, у нас будет материал. И мы же слышали вот то, что он сейчас говорил. Сегодня он повторял и говорил, дайте мне материалы. Я лично спрашивал, вам мало материалов? Вам мало этих видео, там, огромное количество этих видеоматериалов? А ну все. Как говорил мой отец в свое время, и мы все знаем эти слова, кто хочет, ищет возможности, а кто не хочет, ищет оправдания. Вот сейчас от прокуратуры, от правоохранительных органов мы слышим оправдания. Почему они не сделали? Потому что им чего-то там недостаточно. Хотели бы они, если бы эти люди разделяли идеалы Майдана, и хотели бы строить нормальную страну. Даже если они не разделяют идеалы Майдана, они должны следовать закону. Есть закон. Не нужно говорить о, я не знаю, там, пристрастиях политических. Они могут быть разные, правильно? Но есть закон, и это органы правоохранительные. Они должны следовать закону. Мы пока строим страну. Ну, строим. Ну, давайте я вам скажу. Я тоже хочу сделать два таких вот маленькие поправочки. Но то, что сказал Павел, это все правильно. Но нам необходима не люстрация, а именно те люди, которые совершили уголовно наказуемые деяния, они должны быть привлечены к уголовной ответственности. Потому что у нас эту люстрацию используют как амнистию. Где те люди, которые руководили непосредственно милицией и прокуратурой во время событий на Майдане? Они, вот некоторые из них уволены, вы слышали? Нет, я говорю о руководителях. Ну, руководитель прокуратуры области уволилась, а руководитель прокуратуры города как бы попал под люстрацию. Ну, их же увольняют, ведь их же не увольняют насовсем. Ну, понятное дело. Их же переводят на другую, они потом переводятся. Работу. Поэтому тех же самых прокуроров, следователей, которые бездумно выполняли эти приказы, бездумно выполняли, выполнение злочинного наказа, это тоже состав преступления. Опять-таки, чьего наказа? Конечно. Необходимо всех собрать их в кучу, сказать, если вам отдавал приказ, кто отдавал приказ, почему. И привлекать всех к ответственности, а не избранных. Этого мы привлекаем, этого не привлекаем. Так не должно быть. И хотел бы сказать заместителю прокурора, который сказал, что мы не хуже других областей. Я просто хочу ему привести маленький пример. На сегодня в Европейском суде по правам человека есть 33 заявления по событиям на Майдане в Украине. Из них 14 это по нашим Днепропетровским майдановцам. Неплохой процент в масштабах страны. Кроме этого,
непосредственно в Днепропетровске добились того, что судьи привлечены к уголовной ответственности. Мы этого добились, мы смогли добиться. Да, мы оббивали пороги, мы оббивали двери, мы несколько раз писали заявление о преступлении. Там было тяжелее. Здесь у вас есть видеоматериал, здесь есть лица, которые были у власти, которые непосредственно давали приказы. Что вам еще необходимо? Какие еще доказательства? Или они хотят нас отправить, чтобы каждый месяц писали заявление о преступлении? А есть какой-то, вот как вы считаете, есть какой-то способ, я не знаю, давления, воздействия на органы, которые вот избирательное право используют, которые не реагируют, например? Вот какой на сегодня вы лично видите способ воздействия со стороны народа? Способ воздействия только один. Это формирование общественного мнения и вот такие вот акции, как была сегодня проведена акция. Я считаю, что это очень правильная акция. Когда ходит просто адвокат или юрист, подает заявление о преступлении, когда получает отписки на это одно. А когда об этом еще знает общественность, и общественность тоже какие-то меры предпринимает к этому. Вот почему у нас сдвинулось дело по поводу привлечения к уголовной ответственности судей. Тогда после Федека был другой прокурор области, он собрал всех журналистов, и тогда был конструктивный разговор. Я присутствовал при этом разговоре. Тогда не было то, что сказал сегодня, там, завтра, вчера сказал заместитель прокурора. Мы все делаем, а потерпевшие ничего не делают. Тогда был конструктивный разговор. Мы сделали вот это, вот это, вот это. Что необходимо сделать еще? Мы сказали, надо вот это. Ну все, другой прокурор нет уже, Федека. У нас нет. Да, ну поэтому это зависит именно от должностных лиц, от тех, они, если у них есть желание, то они это будут делать. А есть желание, Олег, как вы считаете? Я думаю, что нет, потому что, ну, опять же, мы живем пока в той стране, в которой живем, мы хотим, мы ее делаем лучше, хотим, чтобы она развивалась, было правовое государство, демократическое. Но это дело, которое, ну, будем говорить прямо, оно не приносит каких-то, ну, дивидендов, что ли, да, какой-то выгоды. Непосредственно прокурор. Им это не интересно просто, понимаете? Какие-то побитые люди, какие-то, они делают это, из, ну, будем говорить, прямо из-под палки практически, да, вот. А вы спрашивали о давлении, да, я в подтверждение слова Виталия опять же хочу сказать, что только давление людей, только давление общественности. То есть митинги, акции. Только давление общественности, но вот по сегодняшнему митингу пришли опять одни и те же люди. На город-миллионник там пришло от 50 до 100 человек, да, и это одни и те же люди, ну, которым, получается, больше всех надо. Где все остальные? Понятно, тяжелые времена, там, зарабатывать как-то надо жить, но для того, чтобы что-то происходило в стране, в лучшую сторону происходили какие-то изменения, нужно проявлять свою гражданскую активную позицию, а не пассивную. Давайте, есть у нас материал по митингу, не очень много времени остается. Я предлагаю посмотреть митинг под Днепропетровскую областную прокуратуру. Другу річницю типу побиття активістів Майдану, яке сталося 26 січня 2014 року на площі між обласною адміністрацією та обласною радою. Люди вимагають оприлюднити результати розслідування. Озвучені раніше на брифінгу вважають чинне знущання. Чому очевидні для багатьох винуватці досі на волі? Саме це основне запитання задали тепер заступникам прокурора. Пропонують власні свідчення, відео і фотоматеріали, питають, які ще потрібні докази. Серед обуреного натовпу під стінами обласної прокуратури і ті, хто фізично постраждав під час кривавих подій. Пан Леонід розповідає, навіть на самому мітингу був присутній лише вранці, просто дивився, а потім на роботу поїхав. Ввечері ж його схопили просто на зупинці у центрі міста. Тепер за плечима знущання та навіть судимість за справою, до якої чоловік, каже, не причетний. По якій причині мене забрали, вони мені тулять бумагу, що бив кійками міліцію, кричав банду геть, ламав намети, проник на облдержадміністрацію. Говорю, ви що-то путаєте? Ні, і все, говорить, підписую, не підпишу, пішли в туалет. Ну, зайшли в туалет, як би перекурити. Там відмітили, потім завели в кабінет, я сказав, я говорю, підписувати нічого не буду, тому що у вас все, говорю, під копірку. Активісти обурені тим, що у прокуратурі називають результатами розслідування. На брифінгу з цього питання пролунало, що люди не активні, слідству не сприяли і свідчень замало. Тому активісти пропонують власні докази. Ми кинули клич в Фейсбуці, про те, що люди, принесіть свої свідчення. Раз прокуратура нам говорить, що ми не активні. От я написала свої, те, що я бачила.
Вот ми взяли коробочку, і ми хочемо зібрати свідчення людей і передати в прокуратуру. Крім того, зібрали відео і фотоматеріали. У прокуратурі ж запевняють, причетні, участь яких довели, звільнені з посад. Обвинувачення проти них розслідуються. У судах слухають справи двох осіб, яким пред'являють організацію побиття. Чому не розслідують причетність тих, хто навіть на відео керує тітушками, заступник прокурора відповідає. На відеозаписях порядка тисячі чоловік. 500 з одної сторони, 500 з другої. Це не значить, що кожен совершил преступление. Я вам говорил, следователь и процессуальный керівник, все лица, в отношении которых собрано достаточно было доказательств, находятся в суде. Активісти лишилися незадоволені. Обіцяють тепер пильно стежити за перебігом судових засідань і максимально контролювати процес розслідування. Цю справу, кажуть, просто так не залишать. Алевтина Варава, Дмитро Большак, новини 9 каналу. І, на жаль, завершується наш ефірний час. Я пропоную ще раз коротко студію, зв'язок із Ізраїлем. Павло, коротке запитання до вас. Чи ви погоджуєтеся із тим, що люди не активні, не сприяють слідству, не допомагаючи, що недостатньо доказів зібрали? Я категорично. Не чую. Нема в нас звуку. Ще раз, ви чуєте мене? Чуємо зараз. Зараз чуєте, да? Так. Я не погоджуюся з позицією керівництва прокуратури, тому що люди не просто активні. У нас і дуже активні люди, і, слава Богу, у нас дуже активні адвокати, які зібрали достатньо багато матеріалів, це і фото, і відеоматеріали. У нас від відеоматеріалів декілька десятків терабайтів. Тому навіть за рахунок цих всіх матеріалів можна мати ці всі докази. І, звичайно, зробити все, що вони мають зробити. Дякую вам. Ну що, на сьогодні будемо завершувати. Я ще раз нагадаю, сьогоднішніми гостями студії були юрист, адвокат Віталій Погосян, громадський активіст, учасник подій 26 січня Олег Чистопольцев і Павло Хазан, він голова правління Фонду оборони країни.